Щороку 14 жовтня в Україні відзначається велике православне церковне свято – Покрова Пресвятої Богородиці. За легендою, цього дня військо давніх русів взяло в облогу центр православ'я – Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у щирій молитві звернулись до Богородиці з проханням про порятунок. І Богородиця за переказами з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою, після чого віряни стали для загарбників невидимими. Свято це виникло не на Русі, а в Константинополі. І як це не здається сьогодні дивовижно, виникло як перемога турків над нашими предками. Тому що в дні тої осади, коли наші предки осаждали Константинополь, люди Константинополя, не маючи якби змоги протистояти тій великій силі, навалі, яка йшла на гору, на місто, вони зібрали всі у Влахернському храмі для того, щоб попросити допомоги у Божої Матері. І Андрій з Єпіфанієм блаженний, вони побачили Божу Матір у Влахернському храмі, яка разом з Іоанном Богословом і Іоанном Хрестителем йшла в алтарь. На Покрову заведено відвідувати церковну службу і молитися іконі Покрови Божої Матері. Вважається, що всі прохання, звернені до Богородиці, цього дня будуть почутими. Я щиро хочу привітати усіх подолян з цим прекрасним святом Покрови Пресвятої Богородиці, побажати, щоб покров Божої Матері завжди був з нами, з нашими сім'ями і родинами, щоб мир поцарився на нашій землі, щоб люди дійсно усвідомили, що без Бога людина не може дойти до порога, а без Божої Матері її ласки і материнського заступничества немає дійсно тої надії і перспективи у майбутньому, тому що як мама наша піклується про своє дитя, так і Божа Матір піклується про кожного із нас тут на землі. Здавна цього дня слід бажати рідним і близьким добра та молитися про небесне заступництво для них і для себе.